Наскільки реально вирощувати кукурудзу в південних областях України та в засушливих регіонах? Як використовувати інгібітори уреази та інгібітори нітрифікації задля оптимізації програми живлення НПК? Які мікроелементи актуальні для кукурудзи, а які не потрібно вносити? Якщо ви шукаєте відповіді на ці та інші запитання по агрономії кукурудзи, підключайтесь на наш відеокурс по кукурудзі. Всі матеріали та відео перекладені на українську мову. Ось лише кілька коротких нарізок відеороликів з курсу. How to control this kind of disease? The main resistant cultivars, genetic resistance is the main way to control the complex leaf disease of corn. Як боротися або як контролювати ці хвороби? Ну, перше, це резистентні або стійкі, генетично стійкі гібриди використовувати. But it's difficult to have vertical or complete resistance. We have mainly polygenic resistance. Ну, в основному це полігенна резистентність. Важко отримати вертикальну або повну стійкість. Avoid cultivars or hybrids with T cytoplasm. Варто уникати культиварів або гібридів із цитоплазмою Т. Rotation and destruction of crop and alternative plants remains in the field. Варто дотримуватися сівозміни та знищувати залишки культури або самосів. And I did a lot of testing with wireworm control. Я проводила багато тестувань щодо ефективності різних препаратів для контролю дротяника. And we tried increasing the rates of insecticide seed treatments and stacking insecticide seed treatments with an inferopyrethroid. І ми намагалися провести різні експерименти, намагалися збільшити норму препарату при протруєнні насіння, а також додавати ще і обробку по рядках, точніше по борознах піритроїдами. However, it did not improve control of wireworms. Але, на жаль, такі методи не поліпшили контроль дротяника. We call it complex of leaf spot. Давайте поговоримо про листові хвороби кукурудзи. Ми називаємо їх комплексом плямистості листя. So I wrote here 8 diseases, 9. Leaf spot exorohyron, leaf spot bipolaris mates, leaf spot bipolaris aicula, leaf spot diplodia, cercospora, foliar anthracnosis, Phospharia leaf spot, Physoderma, and eye spot. The most common are the first 7. First 7. Окей, тут ми бачимо список назв цих хвороб. Я думаю, не варто латинські назви перелічувати. Ну, він каже, що перші найбільш важливі для них це 5 або скоріше 7 хвороб. In general, in Kansas, a few key points that we want to emphasize is that some nutrients like phosphorus, potassium, and micronutrients could be sufficient in many soils. So we really need to rely on soil testing, and that's how we basically manage those nutrients in Kansas. На завершення хотів би зробити деякі підсумки. Хочу сказати, що у нас в Канзасі в такі поживні речовини, як фосфор, калій та мікроелементи, часто бувають в достатній кількості присутні, тому нам потрібно робити аналіз ґрунту
щоб це підтвердити? Regarding phosphorus, I think we discussed this earlier already, but even in high testing phosphorus, sometimes we also still need to have some starter fertilizers. And again, especially in no-till system, we may recommend starter fertilizer even with high testing soils. Знову ж таки, ми це питання обговорили. Навіть якщо аналіз ґрунту показує високий вміст фосфору, все одно в певних умовах, в певних ситуаціях варто внести стартерне добриво із фосфором. Of those 19 different sites of action or 19 different groups, we use about 10 in corn. З цих 19 груп гербіцидів для кукурудзи ми використовуємо приблизно 10. So those groups are group number 1, the ACCase inhibitors. These are herbicides that are effective on grasses. And we really only have one type of corn in which we can use these herbicides. In the US, those hybrids are branded as Enlist corn, and they are resistant to glyphosate, glufosinate, and ACCase inhibitors, specifically the herbicide quizalofop. Вау. Sorry, Каже, Roman. що перша група – це група тих гербіцидів, які використовуються на злакових. І є тільки один гербіцид, гібрид кукурудзи, який стійкий до гліфосату, гліфосинату і до оцього інгібітору ацетилкоензиму А. Ви зрозуміли, ACCase. Це саме гібрид Enlist. There is methods to look for adult corn rootworms to predict the risks that you will have when planting corn the following year. Є методи відслідковування кількості дорослих жуків-діабротиків для того, щоб прорахувати ризик їхнього поширення при посіві кукурудзи у наступний рік. You can use scouting for adult beetles after corn pollination and count both species of Dibrotica. Можна проводити скаутинг, дослідження полів і порахувати після запилення рослин, скільки у нас дорослих особин жука обох типів діабротики. So for caterpillars, when we're identifying them, there are a few characteristics we look for. Коли ми ідентифікуємо, який це тип гусениці, є декілька ознак для цього. The main things will be the size, coloration or patterns, and the number of abdominal prolegs. Основними ознаками це є розмір, і колір, і також абдомінальні сегменти. So for the head, we'll often look for patterns on the capsule right here. Щодо голови, ми дивимося на паттерн її цієї коробочки головної. And then we'll count the number of legs or abdominal prolegs present here. І також рахуємо, скільки в неї абдомінальних сегментів і ложноножок. Okay. Seed rots, damping off, seedling blight, root rot. Такі хвороби, як насінневі гнилі, чорна ніжка, біла гниль сходів і коренева гниль. Control measures. Заходи контролю. Avoid seeding in soils contaminated with soil-borne fungi. Avoid seeding in soil contaminated with soil-borne fungi that attacks corn. Треба уникати посіву в ґрунти, які заражені ґрунтовими грибками або ґрунтовими хворобами, які вражають кукурудзу. Second and third, I've already said, good quality seeds and treated seeds with fungicide.
Другий, третій пункт я вже згадував. Це вибір якісного насіння і оброблене насіння треба вибирати. Avoid high level of nitrogen and the very humid soils. Треба також уникати надлишкових рівнів азоту і уникати надмірно зволожених ґрунтів. General epidemiological features of fungal stalk rots. Загальні епідеміологічні особливості грибкових стеблових гнилей. First, fungal stalk rots are generally there when nitrogen is in excess in relation to potassium. It could be calcium also. Здебільшого грибкові захворювання, грибкові гнилі стебла зустрічаються у випадках, коли є надлишок азоту у порівнянні з вмістом калію, і також це може бути і кальцій. Second, leaf blights caused by fungi, hail, or insect damage reduce leaf area and increase the potential for stalk rot. Друге, такі речі, як ураження листових пластин грибковими хворобами, град або ураження камахами зменшують площу листа і збільшують потенціал гнилей стебла. One interesting trial that we had this summer, this is the first time I've looked at this material, is an in-furrow fungicide. Цього останнього літа я тільки знайомився з цим дослідженням. Ми проводили такий експеримент – це внесення фунгіцидів у борозну. I just wanted to share this because it's interesting. This is still in the experimental phases, but it may be an option one day. Цікаво подивитись, поки що це на рівні експериментів, але можливо буде цікавий результат в майбутньому. Complex of disease, leaf disease. So we have a complex now Cercospora zaiamaiz, present in now maize cultivation areas in Brazil. Many susceptible crops could cause 8% yield loss. Ми тут говоримо про комплекс листових хвороб кукурудзи. Одна з них Cercospora zaiamaiz. Ця хвороба присутня фактично в усіх регіонах, де вирощується кукурудза в Бразилії. І якщо у вас вразливий культивар, то ураження може бути дуже серйозним, можна втратити до 80% врожаю. One of the problems we see in Kansas now with long-term no-till and no-till that has been for 25 to 30 years is that we start to see acidity develop near the surface. Okay? Most of this from fertilizer application. Одна із проблем, в основному саме вона спричиняється внесенням різних добрив. Це проблема закиснення ґрунту в ноутільних полях, які вже 25-30 років під ноутілом. So we basically have two options for applications, broadcast or ban application. In general, for broadcast application is when we have very low testing and we need to apply high rates. And it typically needs to be something more economical also because chelates, liquid chelates are very expensive. So it's not a good option for broadcast. Є два методи внесення цинку. Самих популярних це бродкаст в розсип і бендінг нижче рядка і в бік. Бродкаст актуальний тоді, коли вам критично бракує цинку в ґрунті. Таким чином, наприклад, рідкі хелатовані добрива для того, щоб перекрити цю нестачу, їхня кількість буде економічно невигідною. А бродкастинг – це більш дешевий спосіб. And again, this is important that if we have a healthy leaf and middle section of the corn, the photosynthesis can go without obstruction in those areas and improve or aiding the grain fill.
І важливо брати цей лист, який є здоровий, знаходиться посередині рослини і немає ніяких перешкод для фотосинтезу в полі. One of the things that our farmers in Wisconsin are doing is they're increasing their plant population about 500 plants per acre per year. Okay, and they're increasing their populations really since 1982. Every year they're going up. Ага, тобто фермери, вони провели дослідження. Фермери підвищують свою кількість рослин на акр щороку приблизно by 5 plants per acre per year, right? 500. 500. На 500 рослин на акр на рік. На 2,5 це виходить на 1250 рослин на рік на гектар. З 1982 року. So this is one decision that farmers need to be aware of, that it's changing. And what I encourage growers to do is on one round in a field, increase your plant population about 10%. Okay? І це те рішення, яке важливе для того, щоб отримувати максимальний врожай. Тому для цього, щоб відслідковувати закономірність у ваших умовах, він рекомендує хоча б один прохід агрегату зробити посів на 10% більший в кожному із регіонів для того, щоб зрозуміти, побачити, наскільки буде збільшуватись врожайність. So it's per field or per location? No, so if your field, you plant 30,000 plants per acre, in one pass or one round, increase it 10% to 33,000 plants per acre, and then plant the rest of the field to 30,000 plants. You should be able to pick this up on your yield monitor. And you'll pick this strip up on your yield monitor if there was in fact an advantage to planting some at a higher population. And that's per field or per farm? Yeah, well, do it on however many fields you want to do on your farm. I mean, it can be every field, or it can be, one field or two fields, just to check it. What you're doing is checking to see if there's a plant population response with that hybrid. Тобто ви визначаєте самі, чи це робити на кожному 5-му полі, чи на кожному 10-му. В даному випадку ви самі вирішуєте, виходячи з того, в якій кількості локацій ви хочете перевірити, чи буде приріст від збільшення густоти, чи не буде. Просто достатньо зробити таку на 10% смужку на полі, і ви потім, якщо маєте монітор врожайності, ви побачите цю різницю, вона буде точно помітна. So a combination in this graph and this table, I want to show the effect of source and placement on nitrogen. Essentially, you're looking at yields, but also how is this related to potential losses of different source and placement. Тут ми бачимо, поговоримо зараз про потенційні втрати при різних формах азоту та при різних методах внесення. So if you look at some of the precision technology, we can see the fertilizer application and the lime application is the most adapted among all. Якщо ж говорити про технології диференційованого внесення, то внесення добрив і внесення вапна найбільш поширені на сьогоднішній момент. Maybe besides the use of GPS or the auto steer. Напевно, це можна порівняти з рівнем прийняття таких технологій, як GPS та паралельного водіння. Both among retailers and between the producers. Це стосується як ретейлерів або надавачів
матеріалів послуг, так і самих агровиробників. This is a problem that we do see also in Kansas. We do have some very high pH calcareous soils, and I want to emphasize this. It needs to be high pH and calcareous soils. So we're usually going to have calcium carbonate present in the soil. As you can see, Let me translate, I'm sorry. В полях, де багато кальцію, в вапняних ґрунтах, спостерігається частіше хлороз заліза. І якби це обов'язкова умова для того, щоб цей хлороз проявився. The most effective herbicide systems are going to use both combinations of multiple effective sites of action and rotating different herbicides. Найбільш ефективні програми контролю бур'янів – це ті, що використовують суміші різних типів дії гербіцида і безпосередньо різних гербіцидів. So, different herbicides and herbicides with different modes of actions. By different herbicides, what do you mean? Different brands? Different modes of action. So let me explain what the numbers are, and maybe that will help, or do you need to translate some more? Зараз пояснить. Actually, it's translated, so please explain. Зараз пояснить, і ми зрозуміємо чіткіше. For insecticide management, we focus on the larvae stage, and there's, go ahead and just say that first. Що стосується внесення інсектицидів, то ми намагаємося оприскати, намагаємося обробити на стадії личинки цього шкідника. We can use insecticide-coated seed treatments that are commercially applied. Використовуємо обробку протруєння насіння інсектицидами, які доступні. So insecticides, our number one recommendation is crop rotation to break the life cycle of corn rootworm. Наряду з використанням інсектицидами рекомендується вживати сівозміну для того, щоб зламати життєвий цикл діабротики. When we look at the key practices for herbicide resistance management, we think about using non-chemical control practices. So we looked at mechanical, cultural examples earlier. Another important factor that we talk a lot about in extension meetings is making sure your fields are clean at the time of planting, whether that be through tillage or through the use of herbicide applications. Коли проводяться збори фермерів для навчання дорадчими службами, то вони при ось цих практиках, ключових практиках виділяють саме не хімічні. Звісно, вони також присутні в плані того, що на етап посіву передбачте, щоб поле було повністю чисте, а якщо не можете зробити це таким шляхом, який називається культурний, або там ґрунтообробкою і так далі, тоді, звісно, хімічним чином. Але головне зробіть, щоб поле було для наступної культури вашої чисте.